Знаю, що сигнал про відміну візиту прийшов з Москви. Так. Тобто це означає, що насправді наш президент приніс, а в Кремлі перенесли. Українська сторона була готова їхати і продовжувати торгуватися про те, що нам пропонували. Але оскільки російський підхід є дуже простим, або, вибачте, приповзайте на колінах, або ж залишайтеся там в своєму українському болоті, то вона спрацювала саме таким чином. Якщо ви згадаєте доволі нахабну заяву російського посла Зурабова кілька днів тому, що візит відбудеться, якщо буде про що домовлятися, що, ну, іншими словами, якщо ви підпишете все те, що ми вам запропонуємо, то тут не треба мати надто... Чи правильно розумію, що з цього виходить, що насправді українська сторона відмовилась щось підписати, і у відповідь Москва сказала ні? Це дуже близько до істини. Мені здається,